Мінськ у Нестямі. У годину пік, коли люд саме повертався додому, чи то в вагоні, чи вже простісінько на платформі метра, спрацювала вибухівка. Таке в мінській підземці сталося вперше. Щонайменше 7 загиблих, але є дані, що вже 11 загиблих, ще з півсотні поранених. Українців серед постраждалих, за даними вітчизняного МЗС, немає. Трагедія сталася на станції Кастричницькій, тобто Жовтневій, саме поблизу резиденції президента Білорусі Олександра Лукашенка. Детальніших даних про причини вибуху, винуватців чи мотиви – катма. Розглядають версію теракту.